Росія вустами пресалкаше МЗС Маші Захарової заявила, що майбутній завод «Райнметаль» в Україні стане нібито законною ціллю для окупантів, а отже, вони його розбомблять. На що гендиректор німецького збройового концерну «Райнметаль» Папергер заявив, що не збирається відмовлятися від своєї ідеї через якісь погрози Росії, каже йому є чим і як захистити завод в Україні. Концерн не відмовляється від своїх планів щодо майбутнього заводу в Україні. Ми плануємо захистити його від атак за допомогою системи протиповітряного оборони власного виробництва. Для нас у Райнметал ключовим завданням є підтримка наших українських партнерів у боротьбі за свободу і демократію і як найшвидше задоволення їхніх нагальних потреб.